Доброго ранку, мої золоті, мої хороші, мої любі українці і не українці, мої друзі, мої гарні, добрі люди. Сьогодні день доброти, доброти спонтанної, хоча я вважаю, що добро ми повинні з вами робити кожного дня. Добро взагалі така річ, знаєте, дуже... дуже дивна, тому що хочеться, щоб добра було більше, а робимо його ми щоразу все менше і менше. Сьогодні у нас така дивна погода, не така, як завжди. Трошки холодно, морозець. Я не знаю, я люблю таку погоду, і тому я її не дуже відчуваю, я не мерзну. Тому що досить комфортно себе почуваю. Дуже багато снігу. Погода дуже справжня зимова. Справжня зимова погода. Багато людей, багато, ну, скажімо, дуже багато людей бояться морозів. Мороз сьогодні чи маленький. Увечері до 20 градусів буде. Подивіться, у нас все тут в снігу. Просто все в снігу. Все-все-все-все-все-все-все-все абсолютно в снігу. Ось так, просто все в снігу. Щоб ви могли це побачити. На деревах ще залишається такий гарний сніжочок. Я його спихаю. Ай! І він холодний. І він холодний, але ж залишається, тому що такий цупкий. Навіть діти снігову бабу не зліплять, тому що вона сніг збитий. Але сонечко в нас десь далеко заховалося за хмаринки, але воно там показує, що воно є. Я вас дуже рада вітати сьогодні. У нас вчора не дуже якісне відео було, тому що я й не попросила. У вас вибачення за те, що не все у мене так гарненько вийшло чуть-чуть. Хоча день вчора був набагато кращий, ніж зйомки. Сьогодні сонця немає, але слизько. Будьте обережні. Ті, хто ще не пробував сьогодні виходити на вулицю, старайтеся, якщо у вас немає на це дуже негайної потреби, не виходити. Тому що це небезпечно. Слизько і до вечора буде ще слизькіше. Я ось іду, ви знаєте, в мене не слизьке взуття, але йти дуже слизько. Настільки слизько, що блистить під ногами. Хоча і сніг. Тихо. Це тому, що немає вітру. Вітру немає взагалі. Я б сказала так, на морську тематику повний штиль. А коли йдеш ось по такій засніженій вуличці, де взагалі тишина така, і вітру немає. І таке враження, що ти один взагалі на цій природі. Ну, для нервів це дуже добре. А без рукавичок руки мерзнуть. Поки я прийду в центр, там я ще зніму, щоб було цікавіше. Будьте здорові, хто не проснувся, просинайтеся, вмивайтеся, святкуйте свято доброти, зробіть комусь щось добре, зробіть, хоча б подумки, побажайте добро. Це вже хорошо. Пока-пока.